З гарячих дискусій стартував робочий день у парламенті. Усе довкола законопроєкту про створення в Україні військової поліції. Нового формування, яке має стежити за дотриманням правопорядку у ЗСУ, Міноборони та Державній спеціальній службі транспорту. Цей документ раніше знімали з розгляду, нині ж парламентарі голосують у першому читанні. 247 депутатів натиснули кнопку «За» утворення спеціалізованої військової поліції. На базі вже чинного формування військової служби правопорядку у складі ЗСУ. Серед їхніх обов'язків – розслідування злочинів, які вчинили військові, розшук дезертирів, охорона військових об'єктів, патрулювання вулиць, стеження за безпекою пересування військового транспорту. Повноваження військової поліції будуть розповсюджуватися виключно на військовослужбовців Збройних сил України та резервістів, які знаходяться на зборах. Це основне. Друге, це не буде потребувати додаткових витрат з бюджету, тому що військова поліція створюється на базі військової служби правопорядку. Інституційно і важливо слід зазначити, що станом на сьогодні військова служба правопорядку не має правоохоронних функцій. Заосновуючи військову поліцію, ми такі функції надаємо. І виконуватимуть ці обов'язки здебільшого у місцях дислокації військових. Переважно це військові містечка, військові об'єкти, навчальні заклади, військові підрозділи навчальних закладах, вся військова інфраструктура, яка є, де відповідно базуються військовослужбовці, які несуть службу, і де виникають ризики, чи де звертаються командири, можливо, про певну підтримку оперативну. Ну, різні ситуації можуть бути. Розслідуванням правопорушень військових нині займається ДБР. Цей орган надто завантажений, тому в умовах повномасштабної війни виникла потреба делегувати обов'язки спеціалізованій структурі, пояснюють автори законопроєкту. Захист та забезпечення безпеки військовослужбовців – обов'язки, що також ляжуть на плечі військової поліції. Якщо будуть якісь порушення дисциплінарні з боку представників ТЦК, на них будуть зразу швидко реагувати представники військової поліції. Не віддавали свої голоси за цей законопроєкт опозиційні фракції «Євросолідарність» та «Голос». Адже певні, до утворення військової поліції слід підходити комплексно. Треба створювати систему військової юстиції. Військова поліція, військова прокуратура, військові суди. Але це треба створювати разом. Бо якщо створювати зараз поліцію, а колись, може бути, а може ніколи, не створювати інші ланки, то це пустота, це просто витрати часу, грошей, створення корупційних годівниць і можливості для тиску на військових. Такого не має бути. Створення військової прокуратури також у планах, запевняють у профільному комітеті. Робоча група, яка працювала вже більше ніж півтора роки, напрацювала також законопроект щодо військової прокуратури. І я маю надію, що найближчим часом ми в комітеті також розглянемо законопроект, де представимо комітету напрацьований варіант робочої групи щодо військової прокуратури. Втім, законопроєкт про військову поліцію також доведеться значно змінювати. Переконані опозиційні депутати, вже готують численні правки. Я особисто і «Голос», ми будемо подавати, звичайно, правки для того, щоб спробувати привести це у відповідність до здорового глузду і до Конституції. Бо серед іншого, цим законопроєктом запропоновано, щоб керівника військової поліції призначав президент України. Я вважаю, що це абсолютно неконституційна норма, бо, як неодноразово зазначав Конституційний суд, повноваження президента є вичерпними в Конституції. Якщо ми з вами зараз відкриємо і почнемо це читати, то там немає такого повноваження, як призначення керівника військової поліції. Таких і подібних недоліків там є дуже багато. Нема згоди між депутатами щодо реформування Бюро економічної безпеки. Законопроєкт був останній у порядку денному, але до його розгляду на цьому засіданні так і не дійшли. Тривають жваві обговорення щодо переатестації та підбору працівників Бюро економічної безпеки. Я особисто переконаний в тому, що якщо керівника БЕП, який призначається фактично міжнародниками, комісії, де більшість міжнародників, якщо ми призначаємо саме таким чином керівника БЕП, він має право проводити атестацію і проводити кадровий підбір.
Він керівник цього органу. Він повинен нести відповідальність і за кадрову складову, і за результат роботи цього органу. Така редакція була рекомендована комітетом до зали. Це єдине питання, яке на сьогодні дискутується, і абсолютно, ще раз повторюю, не говорить про якусь зраду реформи. Водночас в опозиції наполягають, що перекваліфікацією працівників Бюро економічної безпеки займалися міжнародні експерти. Міжнародні експерти показали свою високу ефективність, наприклад, в комісії, яка відбирає суддів антикорупційного суду, в комісії, яка відбирає суддів Конституційного суду. І згадайте, скільки теж було протидії, наприклад, коли приймали зміни до закону про Конституційний суд, аби вилучити звідти міжнародних експертів. Знову наступають на ті самі граблі. Очевидно, що і наша політична сила, і Голос, ми будемо категорично проти такого варіанту законопроекту про БЕП. Чекали, але не дочекалися у Раді генпрокурора Андрія Костіна. Посадовця викликали, щоб заслухати пояснення про майно його заступника Дмитра Вербицького. Журналісти проєкту «Схеми» опублікували розслідування про те, що Вербицький мешкає в елітному будинку, ринкова вартість якого майже півмільйона доларів. А от йому вдалося придбати лише за 2 мільйони гривень, йдеться у матеріалі. Почути деталі нардепам не вдалося. Костін надіслав пояснення, що нині щодо заступника Вербицького триває службове розслідування. А ще за фактом можливого незаконного збагачення цю кримінальну справу розслідує Національне антикорупційне бюро. Обговорення у парламенті попросив відкласти. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, «5 канал». Призивати до війська чоловіків, яким менше 25 років, в Україні можуть зменшити мобілізаційний вік. Дискусії на цю тему тривають уже давно. Хто має вирішувати, чи треба зменшувати мобілізаційний вік та які думки військових? Віталій Залевський продовжить. Людина 50-50 плюс, вона не пробіжить 3 кілометри в броні, тому на тобі 30 кіло висить. Це для хлопців трошки більш молодих, більш підготовлених. У війську не вистачає людей, а старшому поколінню дедалі важче виконувати бойові завдання на передовій. Про це говорить військовослужбовець Кирило Сазонов, який нині боронить наші землі у Часовому Ярі. Він переконаний, що в лавах ЗСУ має бути більше молоді. Я не проти зменшення призового віку для мобілізації. Я вважаю, що ми маємо зібратись вже гуртом, захистити країну, викинути цю наволоч, далі будувати сім'ї, жити, працювати у своїй вільній країні. В Україні вже знизили мобілізаційний вік з 27 років до 25. Відповідний закон набрав чинності у квітні цьогоріч. Однак таке рішення ухвалили запізно. І не виключено, що на українців ще чекають зміни. А саме мобілізація чоловіків до 25 років, припускає нардеп Роман Лозинський. Якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування, і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.